День білої красуні Венери, мої найкращі вітання. І вітання працівникам гідрометеослужби. Сьогодні їхнє професійне свято. Сьогодні також незвичайний день тому, що о 11 годині, 8 хвилині, за нашим вінницьким місцевим часом, наступає повня і часткове місячне затемнення. Воно буде впливати, це місячне, часткове так зване затемнення, на все живе на землі. Кажуть, що навіть будуть погіршені дипломатичні відносини, міждержавні відносини, політичні будуть впливати. Ну, а на нас, простих смертних, це і втома, це і безсоння. І починається так званий коридор затемнень. Тобто він буде тривати з 19 листопада по 4 грудня, коли не можна ніякі життєво важливі справи виконувати, тобто не можна подавати заяву на шлюб, одружуватись, не можна відправлятись в подорож. Продовжується доба змія, тобто ніяких нових справ. Розпочата вона була ще вчора після 16-ї години. Сьогодні лише для працівників торгівлі день буде сприятливий. Сприятливий для розлучення, для суду ні в якому разі. Сьогодні не можна обманювати. Ну і це день, коли нас можуть наврочити, можуть причарувати і так далі. Тобто ми побачили неприємний погляд, як завжди подумки відповідаємо. Звідки прийшло, туди і пішло. Сьогодні місяць продовжує свій рух до обіду по знаку Тільця. Другий знак зодіаку, коли у нас дуже вразливе, наше орган, наша потилиця, ні в якому разі не можна видаляти зуби, нижня щелепа вразлива, не можна видаляти гланди, ніяких хірургічних втручань. В цей день, 1997 році, розпочалась експедиція космічного човника «Колумбія», на борту якої був перший і єдиний космонавт незалежної України Леонід Каденюк. Він пробув на борту 15 діб і 16 годин. Неймовірно симпатична, добра людина. Життя таке коротке. Поспішайте творити добро, як і Леонід Каденюк. І нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.